Головний ресурс, якого потребують Збройні Сили, звісно, зброя, як власного виробництва, так і західна в рамках допомоги, але вона закінчується. Видання «Телеграф» з посиланням на військових чиновників повідомило, що британські склади зброї стрімко спустошуються, особливо швидко втрачаються запаси для артилерії та ППО. То який вихід із ситуації? Британські чиновники заявляють, що беззбройною Україна не залишиться. Але ж звідки візьметься арсенал? Світлана Чернецька про все детально з Лондона. Терміново нарощувати виробництво боєприпасів, закликає голова військового комітету НАТО Роб Брауер. Він пояснює, що у багатьох західних країнах збройні сили занепадали десятиліттями. Уряди не займалися їхнім оснащенням і не перевіряли військові запаси. А тепер, коли потрібна безперервна допомога Україні, стає очевидно, що надсилати скоро буде нічого. В Альянсі зараз націлені на те, аби відновити армії країн-учасників та довести їхні збройні сили до сучасних стандартів. А це неможливо, якщо не нарощувати виробничі потужності. Ми зараз віддаємо Україні системи озброєння, це чудово, і боєприпаси, але не з повних складів. В Європі ми стали віддавати з напівповних або малих складів, і тому зараз видно вже дно бочки. Нам потрібно, щоб індустрія наростила виробництво набагато швидшим темпом, і нам потрібні великі об'єми. Дефіцит зброї та боєприпасів відчули насамперед в тих країнах, які допомагають Україні найбільше. Це, зокрема, США та Велика Британія. Від початку повномасштабного вторгнення Лондон вже надав понад 300 тисяч артилерійських боєприпасів, а Вашингтон – понад 2 мільйона. Та проблема в тому, що Україна використовує більше боєприпасів, ніж Захід встигає виготовити. ЗСУ вистрілюють тисячі снарядів щодня. Більшість із них надходять з країн НАТО. В США кажуть, що їм знадобляться роки, аби поповнити запаси боєприпасів 155-го калібру. Британія теж терміново поповнює свої склади. Головна боязнь, що це матиме вплив на можливість Британії мобілізувати армію проти негайної та тривалої загрози. Тобто є переживання, що якщо не доведе Господи до цього дійде і НАТО буде втягнути активну війну з Росією, то в цьому випадку Велика Британія має зобов'язання перед НАТО щодо видів озброєння, в якій кількості і як швидко зможе мобілізувати його і доправити до східного флангу Альянсу. Будь-які затримки з надходженням зброї чи боєприпасів одразу ж впливають на хід війни. Це яскраво продемонстрував наступ ЗСУ. Його довго відкладали, бо чекали західної амуніції танків. Тим часом Росія будувала лінії оборони, які значно ускладнили просування українських військ. Тож подальша підтримка Заходу життєво необхідна, розуміють і в НАТО, і в ЄС. Ми не можемо припинити давати лише тому, що наші запаси зменшуються. Ми мусимо отримувати Україну в бою сьогодні, завтра, післязавтра і післязавтра. А якщо ми зупинимося, то це зовсім не означає, що Путін теж зупиниться автоматично. Навпаки, може означати, що Путін використає цю можливість для прориву і досягне свої початкові цілі. Отже, продовжувати давати кожнісінького дня і відновлювати наші власні запаси і дивитися вперед на середньотривалу перспективу сильної, захищеної, процвітаючої, мирною Україною. Усі ці три складові мають бути зроблені одночасно. Неможливо робити лише щось одне. Конкретні кроки та рішення щодо нарощення виробництва НАТО очікує від форуму оборонних індустрій в Стокгольмі. Він пройде в кінці місяця. Генсек Альянсу закликає уряди укладати тверді контракти з виробниками, бо так заходитимуть інвестиції та налагоджуватиметься виробництво. І такі контракти дозволять членам НАТО поповнити свої запаси та продовжувати допомагати Україні. Євросоюз обіцяє мільйон боєприпасів уже до наступного березня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».